Васка проти героїк на ваших екранах, тому давайте більше поринати у цю гру, ну і спостерігати за американськими командами. Тут одразу тіпи одне в одного полетіли, трошечки розбавили атмосферу хлопці, ну і сподіваюся... О, так, Грасіас. За що це Паркер? А, Паркер за те, що його затіпали, якраз таки подякував своєму супернику, на що Метів просто сміється. Ну, насправді, більшість гравців, які зараз в нас у лобі, тобто це 10 гравців, між собою вони одне з одним настільки багато контактують, що вони буквально в кожному сезоні між собою міксувалися наліво-направо на ще інші боки. На схід, захід, північ, південь. Що це? Ще з чимось. Тут, до речі, підчепили в нас Ліча. Ліч. Нікуди він звідси не дінеться, занадто м'який герой. І це перша кров для Пугни. Відкривають рахунок Васка. На нашій першій мапі. Ну і давай, Лама, потрібно тікати, бо тут можуть дуже багато хітпоінтів вибити. Що буде дуже неприємно, тим паче стояти проти Луни доволі важко. Хочеш не хочеш, але цей герой має велику купу шкоди, тим паче постійно спамлячи своїми бімами. В Мідуш ситуація поки що рівна, навряд чи вона якось буде змінюватися, просто будуть фармити обидва герої, і потенційно з виходом якогось саппорта до інвокера вони зможуть спокійно вбити Шторма. А без ротації саппортів я сумніваюся, що в нас будуть якісь розміни. Та й тим паче Шторм — це той герой, який хоче взяти собі шостий рівень, піти трошки підкачати якийсь орчит, і ось тоді з Орчидом вже робити якісь муви. Тут тим часом Скофілд знаходить ворожого саппорта і... Ну, Скофілд — це легенда-вбивця кур'єрів. Я пам'ятаю ту про гру його на Рікі, коли він, здається, 20 кур'єрів зарізав. Ну, такий, вбивця кур'єрів на мінімалках. Ну, але він знає, як цих кур'єрів вбивати, так що... Я вам так скажу, побачимо ми тут дуже багато вбивств кур'єрів. Але, звісно, не так, як на Рікі. Але все одно, це, звісно, дуже кумедно. І так, тут Леончик дуже сильно страждає, але швидкості не вистачає. Упугне, тому вона просто бігає, б'є. Ну і на тому більше нічого вона не зможе зробити. Трошки прохорашує. Але що приємно для героїв, це те, що вдається спокійно пулити і при цьому не гинути. Так з них вибивають потроху ресурси. Але ресурси — це те, що можна відновити там буквально за 1-2 тангуси, але ти вбиваєш повну пачку, за яку можна купити 2,5 тангуси. Ну, я маю на увазі пачу тангусів. Якось так. Але заруба нас чекає дуже цікаво, бо з того, що я бачив, Васка зараз у своїй групі, на секундочку, йдуть вище за героїк. Вони йдуть з рахунком 4-2. Тим часом, як у героїк, ситуація 1-5. І, чесно кажучи, це заруба буде павука проти... Ой, павука проти Паркера. І на це дійсно цікаво подивитися. І так. В топі, до речі, доволі спокійна лінія, хоча мені здавалося, ніби...
Трошки Primal повинен піддушувати. Ось зараз Паркер дуже поганий вейв протиснув, але Adaptive Strike рятує ситуацію. Ну, стосовно коментаря, що Паркер сильніший павука, то воно так дійсно і є. Врешті-решт, PGL Валахію виграв не павука, виграв Паркер. Але, тим не менш, на цьому івенті доволі себе непогано павук показує. До речі, ротація сапортів від команди Васка, завдяки чому вдається вбити Шторма. А це буквально я казав про це хвилини дві назад. І он воно як сталося. Так, давай лама, підставляється, бімчик пішов трошечки під стопили, дуже боляче, стільки протискає, але живе. Окей, виживає. Шторм чіпляє інвокера. Але не вистачає мани. Дуже важко стояти проти цього квасвексового інвокера, просто постійно змушений відновлювати собі ману через кларетки, нулі, мангуси і ботл. І з цим нічого не поробиш. ПТшка, до речі, майже готова в Даркмаго. Мені взагалі, як мідер, ще дуже подобається... Дуже подобається сам по собі Дарк Маго. От якраз таки з Америки варто виділити його. Як одного з найсильніших мідерів того регіону, це як... якщо проводити аналогію, це як Мікото у Південно-Східній Азії. Тобто він дуже сильно виділяється. Так, у нас тим часом на Дарк Маго якийсь такий похилий напад, і тепер аналог повинен тут гинути, бо він залишається без мани, і аналог навіть без шостого рівня. До побачення, аналог, сюди ще давай лама прийшов, так і ти загинеш, друже. Ти куди? Підходить сюди ще й павук? О, це моя американська дота, яку я люблю, бійки на ворожій двійці, клепає чотирьох кентавр. MVP кентавр. І одразу стаки профармлюють колектив Васка. Ну... От за це я люблю будь-які ігри американських колективів, бо тут починається екшен з перших хвилин і просто починають мутузити одне одного. Просто до останньої крові. Ну я хочу нагадати вам, дорогі глядачі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, Праймал намагався вбити Паркера, але Морфа пробити доволі важко, тим паче в нього переливання здається в двійку, чи мені здалося? Dire's structures are fortified. Radiant are scanning. Так. Ну і поки трошечки пресінгують мід гравці команди Васка. Так, там паралельно підчепили Шторма, ЄМП не влучає. А якби ЄМП влучило, скоріш за все, Шторм би тут загинув. І Т1 вежу таки забирають нас Васка, це восьма хвилина у грі. Amplify Damage знаходить інвокер, одразу заходить в інвіз. І буде шукати Морфа, але здається... Він зайшов в інвіз до споглядача. Так, до споглядача, бо Паркер нічого тут не знає. Павук виходить на Паркера, Паркер одразу переливання, ЄМП пішло, Паркер залишається без мани, до побачення, Паркер. Ось так його одразу обійшли, знищили, і поки що Васка кагатає, взагалі без шансів героїк.
Так. Героїк, а варіанти, як, ну, повертатися до гри, ви 3000 летите на 9-й хвилині. І там ще купа стаків зробив Меттью. Давай, лама. Починає профармлювати стаки, які йому стакали. Ну і давай, лама зараз повинен трошечки вириватися по фарму. Єдине, що я бачу, що у шторма гра, ну, просто ганебна. І дійсно, ці початкові ротації сапортів дуже сильно зіпсували шторму гру. Але варто відмітити Васку, що вони дуже активно і дуже круто відіграють. О, а чия це гілочка лежить? Хм, прикольно. Так, вихід, чайник пішов, інвокеру, Даркмагу дуже боляче встигає, він відтиснути торнадо, ЄМП протискає, так Даркмагу тут не загине. Він б'є аналога, аналога повинен добивати, але він його не бачить. Сюди, забігає Сакрет, розбивають. Давай ламу, ну і, на жаль, не виживає інвокер. А як так? Усе ж так чудово було. От в моменті просто торнадо, ЄМП під кулснепом. Даркмаго просто розбиває обличчя аналогу. І, на жаль, йому трошечки не вистачає. Його сакрет зачепив онслотом, підштовхнув його ближче до епіцентру, і тому останній тік епіцентру його добив. Ну що це, якщо це не анлак? Так, онслот. На Паркера просто відкидується адаптів страйком, але тут Даркмаго просто на переріз закидує торнадо, нікуди не може подітися Паркер, і Паркера забирають. Даркмаго ще один кіл. Ого, так вони їх дійсно катають? Ні, я пам'ятаю, в самій першій аналітиці сьогодні Смайлі казав про те, що якщо героїк будуть грати, як вони вчора грали, то від героїк не варто чогось великого очікувати. Але ну, щоб настільки погано? Я шокований. І так. Васка на аналого. Аналог там взагалі без мани, його ще й слотом підчепили. Задоджив ЄМП, добре. Але що робити з ультимейтом Праймала? Окей, виживає. Вистачає йому ХП вижити, і на цьому, здається, момент в міду закінчено. Але дуже і дуже небезпечно. Давай, лама. Стаки не хоче віддавати, епіцентр чеклує. Тут павук ультимативно одразу протискає, але тут дуже багато кріпів. Він не зможе вбити павука, не павука, боже, перепрошую. Давай ламу. І вони просто качають ворожі стаки. Це вкотре, це вони вдруге заходять і забирають стаки. Ну, зупиніть їх. Героїк, настав час прокинутися. Так, 4000 переваги. Це всього-навсього 12-та хвилина гри. І згадую я взагалі останні матчі Васки на PGL Валахії. Там вони взагалі не виглядали настільки потужно, як вони зараз себе демонструють у цій групі А, здається. Здається, група А. Ну, неважливо. Принаймні, у своїй групі вони у топі. Разом з Falcons. Тут тим часом забирають у нас Ядомі. Ядомі трошечки загуляв. І це потроху починає аналого повертати у гру. Він набиває собі свою вроджену здібність.
яка дає йому додаткову регенерацію мани, але там занадто багато стаків потрібно, щоб дійсно було відчутно, що манреген дуже і дуже сильно зростає. Дарк Маго гуляє по міду, шукає якісь кіли, руна пришвидшення, і побігли, і побігли. Давай ламу зараз бачить на варді, захочуть його 100% вбити, одразу пінгують сюди гравці команди Васка. Дарк Маго вже летить на всіх парах. Відчіпив Давай Ламу одразу на випередження, кидає ЄМП, але там мани не було у Давай Лами, тому це не так важливо, але все одно його повинні тут дотикати. Санстрайк! Не влучив! Ну але ультимативна ШД закінчує життя Сендкінга. Та тут насправді можна спробувати і Т2 побити, якщо вже так чудово гра йде. Єдине, що паралельно Морф фармить, і Паркер потроху-потроху буде заходити у цю гру. Але буде заходити тоді, коли не буде зовнішній хвеш у команди Героїк. Це теж потрібно розуміти. Т2 падає. Так, ще стаки знайшли Васка, але фармити їх вже не хочеться. Там єдине, що павук може зафармити, але не павука. Скоріш за все буде вихід від Героїк, чи вони просто стакнулися в боті на випадок якогось мікрофайту. Аналог. Ай-яй-яй, не підчепили. І так. Стакає додатково тут ліч. Тим часом вихід на активну руну захисту. Забирає її Дарк Маго. Потрібно тікати зараз аналогу. І аналог такий тікає. Ой. Так, одразу Алакриті на катапульту, будуть пушити Т2 вежу в міду. І хочу я звернути увагу, що насправді попри активну гру Васки, вони трошечки недофармлюють. Один Паркер тримає зараз капітали Героїк. Так, пішов епіцентр на Шадоу Демона. Шадоу Демон опинився в диспозиції. Меттью виживає. Не виживає Пугна, прийшов сюди Паркер. Дуже боляче зараз Давай Ламі. Давай Ламу забирають. Паркер починає гамселити по Дарк Маго. Дарк Маго нікуди звідси не дінеться, хоча ультимативна від Павука працює. Дарк Маго забирають, ну і потрібно тікати Васці. Бо це переворотний момент у грі. І нічого з цим не зроблять гравці команди Васка. Чотирьох загинули, ще й витратили байбек на Шадоу Демоні, боже. І дійсно, варто віддати належне, що Героїк дуже непогано провели цю бійку. Окрім того, Паркер стягнувся у цю бійку, і це дало свої плоди. Але те, як виходить ШД вперед похитувати вежу, ну, вибачте мене, це дуже велика помилка. І такої помилки не можна припускатися. До речі, що саме цікаве, у Скофілда грань на цей, на кулак. Не знаю, чому він обрав саме цю грань, мені здається, ну, ліва набагато сильніша. Але просто взяв собі кулак волі. Не знаю, правда, чи буде він взагалі їм бити. Ну, але це виглядає кумедно. Так, а Васка таки рейтять забирати зовнішні вежі. Насправді в них настільки усе було добре, що їм просто потрібно було набирати фарм. І просто шукати вбивства, те, як вони робили. Але
вбивається в ці вежі, воно з одного боку вірно, бо ви забираєте чужу територію, намагаєтеся зачинити героїк, тим самим даєте менше простору для фарму, але, ну, таке щось. До речі, вихід на Рошана, і в мене щось таке враження, ніби героїк сюди встигають, а оце буде дуже великою проблемою, бо зараз Васка програють гру, якщо у героїк усе вдасться. Так, вийшли з Рошпіту зараз Васка, розуміють, що тут знаходиться суперник, розбивають варт-пугни. Так, ну поки Васка не нафідила, тому гру вони не програли. Так, героїк у смоці заходять у спину. А до такого можуть бути і не готові, Васка. У павука, звісно, є віжен. І, до речі, віжен поки що працює. Підчепили шторма, шторма просто лузнули! Бо шторма зараз залишається героїк. Давай, лама, під Бладстоуном йде вперед, намагається хоч якось задушити команду суперника, але... не вдається цього зробити, і тепер героїк будуть гинути один за одним. Скокіл, да? Намагався підчепити Сакрет, але... так собі, так, чайник полетів, Луні дуже боляче, встигає врятувати її Шеде. Але як же боляче робить чайник? Там тим часом підчепили трошки Паркера, Паркер перетворюється на Праймал Біста, Скокілда потрібно зараз дуже швидко забрати, але як же... багато він мани висмоктує. І Ліча теж спіймали. Але насправді, подивитися, вони виграли дуже багато часу, тепер Шторм є, СК є, і Рошана так просто Васка не забере. Ось на цьому моменті, якби Шеде просто випадково сховав би ілюзію, це б було фіаско. Але чайник був дуже сильний. Але цього недостатньо. Добре, 4000 переваги за командою Васка, навіть 3. Скофілд заливає ману аналогу. Ще й паралельно ботл заревілив. О, який чудовий сапорт, просто літаюча аптечка. Магічна аптечка. Ну і вихід на Терментора від команди Героїк. Будуть вони його доволі швидко забирати тут. Правда, ледь-ледь ці не загинули, сюди прийшли, Васка! Лол! Шторм загинув, Леон загинув, і Ліча теж тут доб'ють! Який провал! Що зараз зробили героїк? Боже! Ну і Т3 буде потроху падати. А коли Т3 впаде... хоча ні, потрібно відходити зараз Васці. Бо хочеш не хочеш, але герої респавняться і можна дуже поганий файт для себе знайти. Який дуже не хочеться знаходити. Там тим паче ще й Паркер з Amplified Damage'ом бігає. І у Паркера, до речі, загальний капітал вище навіть за Луну. Хоча здавалося, Луна фармить набагато швидше. Буде Васка виходити у Рошпіт, забирати Рошана, але це дуже і дуже небезпечно. Ну, я хочу нагадати вам, дорогі глядачі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну і нарешті, забирають Аєгіс Васка, тут ще й підчепив Шеде героя.
Підчепили морфа, морфа! Повинні дуже швидко забюрстити, і вони можуть вбити Паркера! Паркер встигає вийти, БКБшка працює, Даркмаго б'ється до кінця. На жаль, чайником не добило Даркмаго. Даркмаго б'ється до кінця. І виживає. Ну і Стаки зараз просто закачає собі павук. І усе буде дуже і дуже непогано. Кристаліс планує купити собі Паркер. Паркер взагалі на морфі з Мідасом грає. Так от чому у нього набагато більше нетворсу, ніж у Луни. А я навіть Мідаси не помітив з самого початку. Ні, поки Мідас окуповується, звісно, але виграти героїк файт дуже й дуже важко. Зараз найбільша проблема в тому, що не вистачає рівнів у сапортів, щоб спокійно вигравати бійки. Бо ми бачимо, що загалом вони тиснуть здібності дуже і дуже непогано. Але їм просто математично не вистачає шкоди, щоб повбивати героїв команди Васка. Так, тут є Домі. Намагався морф підчепити Пугну, але зробити це буде дуже важко. І вже сюди стягується команда Васка. На ультимативну чіпляють морфа. БКБТП, а ти не зробиш тебе під Праймалом, Паркер! Просто стоїть АФК. Паркер розуміє, що нічого він не зможе зробити. Я ось тільки не зрозумів, він виклав речі у свій бекпак? А для чого? Для того, щоб швидше загинути? Чи він хотів заабузити собі ХП? У морфа взагалі є доволі цікава ця... Доволі цікава механіка, коли ти переливаєшся в силу, викладаєш шмотки в бекпак і назад їх кладеш, перекачаний вже в силу. У тебе трошки неправильно математично рахується ХП, через що тобі артефакти, замість того, щоб дати, наприклад, 200-300 ХП, перекачений морф, він у відсотковому відношенні отримує набагато більше здоров'я. Я так розумію, що в цьому була ідея, або він просто дійсно хотів набагато швидше загинути. Тобто тут такий... спірний момент. Як то кажуть, швидше загинув, швидше повернувся у гру. Так, Паркера. Мали спробувати підчепили, але Давай Лама натискає епіцентри. Боже, який поганий епіцентр у виконанні Давай Лами! Давай Ламу забирають, епіцентр працює, аналог залітає, забирає Праймала, павук в диспозиції знаходиться, його ще підтягують під Т3, а Єгіс вибивають, і тепер потрібно якось рятувати павука, бо БКБ в нього немає. Станчик від Ліончика пішов, пальчик пішов, дуже боляче павуку, і павука забирають. Лов! А Васка ще й програють цей файт. Хоча з самого початку, після невдалого протискання здібностей від Давай Лами, здавалося, ніби це кінцева зупинка. Так намагається добити морфа в нас ШД, але, на жаль, не вдасться цього зробити. Так. Ось тут, в моменті, Ліончика і СК вбивають. І здавалось би, усе. Але байбек доволі вчасний від Сендкінга, дуже далеко задайв павук під своєю БКБшкою. Призвело це усе до того, що взагалі... Паска, можна сказати, що... в суху програли цей файт.
Хоча в суху трошки неправильно буде, бо формально Скофілд зробив байбек Давайлама, і вони забрали Скофілда після байбека і Шторма. Ну, але все одно, бійка була дуже і дуже погана. Ліч, тікати. Оце він ніндзя. Ну от здавалося, попри погану бійку, опа, Паркера знайшли, намагається забайтити на ілюзію, але БКБшка викриває його, Сакри трошечки страждає, заливає хп Ядомі і телепорт. Нічого собі. Просто не побачили в гілках Морфай, через те не вдалося його вбити. Окей. Бачу, аналог гуляє трошечки без мани. Ай-яй, Меттью. Дуже агресивно грає, він хоче ініціювати файти. Але як на мене, коли у тебе пугна виконує роль сейва, ну, трошечки це, звісно, погано. Бо на ШД хочеться рятувати. Але для ініціації ніби і праймал є. Але в якомусь сенсі ось такий агресивний плейстайл від Меттью подарував Басті дуже багато. І це теж варто відмітити. Так, оповока майже готова. Майже готова піка. Зможе він спокійно, якщо що, змінювати позицію в файті і сильно від цього не страждати. Так. Тим часом у Паркера майже готовий сатанік і дуже багато морф має. От як не крути, але Мідас поки що окуповується для Паркера. То тим часом намагались спіймати Скофілда. Трошечки не вдалося, хоча ультимативна від ШД пішла. Ліончика вбили, але там підкоп від Сенкінга по Ядомі. Ядомі живий, давай лама. Дуже поганий епіцентр в його виконанні. Його тут заберуть, а в нього вайбеку немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Потрібно розпушити лінії, там я бачу, що дуже агресивно Паркер малює. Незадоволений він такою грою від своїх тімейтів, схоже. Але дуже швидко тут шльопнули Ліончика, далі Давайлама залетів з надією на те, що йому допоможе команда, але нікого просто не було поруч. Так. Паук. Ну що ж, починають демонтувати Т3 вежу в міду. Це друга лінія, яку можуть втратити героїк. Хоча поки що Гліф працює, кріпи не гинуть, пробувають доволі сильно Скофілда, от тепер Луна починає демонтувати бараки. І оце дуже неприємно. Так, залітає аналог, станчик непоганий, але немає ніякого продовження, бояться залітати в цю бійку без Сенткінга, і це насправді в якомусь сенсі правильно, але ви залишаєтеся без другої сторони. Паркер побоявся. Побоявся стрибати в інвокера, і можливо це дійсно було виправдано. Бо я не впевнений, що в нього було БКБ. Так, Луна теж потроху збирає собі сатанік. Ну і поки Васка виглядають, ну супер ультимативно. Radiant are scanning.
Так. Чому у Паркера ще немає шарда? Ну, насправді, я думаю, що немає великої потреби у ньому. Оскільки зазвичай він під БКБшкою встигає натиснути переливання до якоїсь здібності від суперника. І... це трошки не те. Так, стрибок від аналога, підчепили Луну, Луна під кексом, потрібно якось її бити, але Паркер стоїть, чекає моменту. Застрибує зараз, починає бити Скофілда, Скофілд не найліпша ціль. Забирають Ліончика, забирають ШД, одразу байбек буде повертатися до бійки, ЄМП пішло по Паркеру. Паркер залишається без половини мани, та паралельно аналог розважався сапортами. Загинув нас Ліч. Паркер б'ється, але ШД ультимативно працює, і Паркер більше не може битися проти героїв. Павук перебиває в нас Паркера, далі починає гамселити давай ламу, Паркер пише good game. І на цьому закінчується перша мапа, ось так. В якомусь сенсі це сенсація. Хоча, якщо подивитися загалом... ну і переходимо до самої гри. Друга мапа, заключна мапа цієї серії в американському дербі, на ваших екранах, коментує для вас Фенрір, студія Мейнкасту. Ну і приємного перегляду. Так. Одразу у смоці героїк заходять. Заходять на ворожу частину мапи, стоять під своїм вардом, але Васка поки що не показується. Даркмаго виходить зі смоку, повинен розуміти, що десь тут знаходиться герой. А можливо, навіть і не один. І ось скільки я пам'ятаю ігор на Марсі від Даркмаго, насправді він робить щось феноменальне на цьому Марсі. І буде цікаво подивитися дійсно, як він реалізує цього Марса у цій грі. По рунам ситуація 2-2, будуть розходитися на лінії. Тут Меттю трошечки просів, Соло Семшен залітає, ай-яй-яй, Меттю Феррік. І Соло Семшен? Ні! Ну і це перша кров для Давай Лами. А в нього яка грань? А в нього грань, яка додаткове золото дає Соло Семшену, ай-яй-яй. Це дуже боляче, він з самого першого тілу отримує дуже багато, десь 600 золота, якщо я не помиляюся. Можливо, звісно, трошки менше, але тим не менш, усе одно, це дуже сильно. І поставили такі лінії Васка, Клокверк плюс ДК. Клокверк дуже сильно просідає, там зараз ще один Соло Семшен буде. Клокверк втік, окей. Гаразд, і починається оцей неймовірний тиск від героїк в топі, через що стояти тут буде доволі важко. Звісно, що з рівнем у Павука буде дуже великий хп-реген на лінії, та й окрім того, почувати він на лінії себе буде дуже і дуже непогано. Так, непогано грає в кюрлінг в нас Ядомі. Але цього трошки недостатньо. Тут тим часом Паркер за допомогою Хаммеру намагається не пропустити жодного кріпа. Підчепили Ядомі, Ядомі, Соло Семшен залітає, Ядомі, мало здоров'я, його таки доб'є Скофілд. Це ще один кіл для команди Героїк. Павук намагається фармити, не пропускати кріпів, зараз поки що в нього 6 кріпасиків. Але я бачу, що Візаж його зовсім швидко наздоганяє, паралельно ще й піддинає, через що експіріенсу може не вистачати Васці на верхній лінії. Але знову ж таки, це насправді відносне поняття, бо Динаї, звісно, забирають велику купу експи. Ой-ой-ой, Павук підставився дуже погано. Відстанюється по Давай Ламі, ставить гілочку, але гілочка не допомагає, і Павук відправляється до таверни. Соло Семшен додає золото Давай Ламі. І Ядомі, скоріш за все, теж може тут загинути, але мани немає у Давай Лами для того, щоб продовжувати спамити Соло Семшенами. Навіть 2 нуліка він купив для того, щоб манареген був якомога більше. Там ще потенційно з'явиться якась базілка.
Ой-ой-ой, з писом Даркмаго хотів відкинути аналога, але не вдалося цього зробити, ще й пропускає руни води. Хоча по кріпстату Даркмаго 19 на 4, тим часом як у аналога 15-1. Так, тут доволі непогано Скофілд побився об коги. І Скофілда насправді можна спробувати і забрати, там Соло Семпшен в двійку, давай лами. Проспамлює він по клоку, боже, як же клоку боляче. Змушений він натискати Лотус, бо розуміє, що ще один Соло Семпшен він не переживе. Тут тим часом по ресурсам дуже чудово себе почуває аналог. Вибиває абсолютно усі ресурси з Даркмаго, і Даркмаго стояти на лінії тепер буде менш комфортно. Скофілда підчепили. Як же я думаю, грає з цими когами, але павук залишається майже без здоров'я, там буквально один Соло Семпшен. Павук гине. Ядомі намагається забрати Скофілда. Скофілда він забере, але це ще один кіл Соло Семпшена. Та боже! Зупиніться! Там просто 2600 золота у Давайлами! Агов, хлопці! Ну що це таке? От просто об три коги вдарився на Скофілд, залишився без мани, але просто не вистачає шкоди, і ДК насправді не, трошки не той герой, який може добивати цю Дарквілу. Боже. Як же на це боляче дивитися, я не знаю. Так. Топім. Усе більш-менш. Але більш-менш для кого? Насправді для героїк там золота жила. І давай лама просто відновлює свої ресурси. Зовсім скоро в нього з'являться барабани. Хоча барабани це трошки... Опа! Кур'єрчик сюди. Так ось. Хоч насправді барабани це трошки не той артефакт, який допоможе команді героїк все і так далі продовжувати тиснути, але зовсім скоро з'явиться шостий рівень у візажа, і от тоді дійсно почнуться проблеми. Візаж спокійно зможе собі пушити під барабанчиками, це зробити буде максимально просто, та ще й окрім того можна буде спокійно вбивати клока. Тут тим часом підчепили в нас Сакреда, Сакред готовий битися, збивають йому першу здібність, ну і на тому, здається, закінчується в нас тут мікробійка. Але загалом головне, що виживають обидва колективи. Сакрет агресивно йде далі, дуже сильно Паркера забивають. Паркер добиває кріпа перед смертю. Прилітає сюди давай лама, і скоріш за все Сакрет тут не виживе. І це ще один кіл Соло Семпшену, і Метю теж звідси нікуди не подінеться. Прилітає сюди аналог, ще один Соло Семпшен, ну боже! Ну що ви робите? Його просто годують. На цьому каналі далі будуть грати ГГ. Не знаю, я трошки пізніше перевірю цю інформацію. Так, Сакреда тут забирають. І ось так. Ці Соло Семпшени. Мені просто цікаво подивитися, який там взагалі загальний капітал у візажа. Ну і, дорогі глядачі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ні, на цьому каналі будуть далі грати Extreme Gaming проти Evolus. От якось так. Так, підчепили аналог, забирає віздом руну. Який неприємний момент для Сакреда. І це ще один кіл буде з Соло Семпшену. Ні, не Соло Семпшену. Магнітайз добиваємо. Даркмаго прилітає, ставить арену. Списом прибиває аналога поближче до вежі, але цього недостатньо. І ще продовжують ефект магнетайзу. Він під руною регенерації, але не виживе. Виживе. Живе. Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen.
Ну, поки що це виглядає як повний провал. І 23-й візаж поставив крест у цій грі. Хоча, ну, не будемо казати хоп, поки не стримнемо. Тут я бачу, Давай Лама далі буде виходити в пайп. Тобто це буде вішалка для аур. Але настільки швидко з'являться аури, що я не знаю, як вбивати героїв. Так, списом тут Даркмаго прибиває аналога. Аналог залишається майже без здоров'я. Йому не дають укотитися. Викочується він звідси. Даркмаго Солземшин! Даркмаго добиває. Та що ж ти будеш робити? Скофіл. Заберуть Скофілда у розмін, але... забрати... віддати Мідера за те, щоб забрати четвірку, ну, чесно кажучи, ситуація дуже складна. І просто я дивлюся на ці загальні капітали. 8-ма хвилина гри. 5000 золота візаж. Ну, от як? Просто як? Там не обов'язково другим скілом візажа добувати? Серйозно? Мені здавалося, що саме від Соло Семпшену залежить, скільки він золота отримає. І так, павук, профармлює свій ліс до армлету, йому ще далеченько, але з приємних новин це те, що він тримається по загальному капіталу. Тобто так, різниця між ним і Свеном 900 золота, але тим не менш це, знаєте, хоч якийсь промінь надії на те, що Васка зможе хоч якось камбекнути в цю гру. Ага, там через ефект, який діє деякий час. Добре, дякую за пояснення. Бо я стосовно цього трошечки не знав. Так, на Сакреда вихід. Але його забрати тут не вдасться. Барабанчики поки що не втискає. Давай Лама, арена ставиться від Даркмагу. Дуже непогано прибиває. Шадоу Демона забирають. Скофілда теж заберуть. О! Починають вмикатися Васка, а добитий Гаргулій? Фамільярів? Добили, окей. Ну і будуть пушити Т1 вежу зараз гравці команди Васка. Єдине тільки що, поки візаж без фамільярів, це доволі непогана ідея. Але бачу, що Васка не впевнені в тому, що вони зможуть забрати, тому... далі розплітилися і продовжувати фармити будуть. Окей, Валора просто буде рашити Аганім? Ого. Нічого собі, Сакрет. Так, Героїк, забирай Т1 вежу в міду. Арени у Марса немає, немає ультимативної у Валори, вони не будуть це дефати. Даркмаго, звісно, вийде, спробує там якось відспамитися здібностями. Але на тому все. Тут головне зараз ще й не зафідити додатково. Так, намагаються забрати фамільярів, а він тільки прикликав цих фамільярів. Непоганий гакшот! Закривають в коробках цих героїв, але шкоди просто банально не вистачає. Забирають зараз Клокверка далі. Всі гниють від Магнетайза. Ну і Дарквілов виходить вперед. Підстанули її. Дистанційно намагаються вбити Скофілда, але загинув Сакрет. Скофілда забирають. Далі продовжується бійка. Павук дає стан по візажу. Давай Лама, скоріш за все, не виживе у цій битві. І це подвійне вбивство для Павука. О, оце вже зовсім інша справа. Потроху починають вмикатися Васка. Хоча це краще сказати, що це не Васка вмикається, а героїк трошечки передайвили. Та й окрім того, щось з неймовірним перефідом Давай Лама просто нічого не може зробити. Він, звісно, йде, постійно покає за допомогою Соло Семшену, але цього, як ми бачимо, вже починає не вистачати. Бо Васка тримають гарну позицію. Так, Скофілда точно, це ж реплей. Я забуваюся, що якраз таке офскрін у нас трошки правіше.
Окей. Ну, з цим я погоджуюсь, що якщо був би 33-й зараз у грі за героїк, то, скоріш за все, гра вже закінчувалася. Ну, але маємо, що маємо. І насправді те, що вони зупинили зараз ось цей сноубол від візажа, це дуже добре для Васки. Тут ще павук профармлює стаки. Там паралельно я бачив, що Свену теж трохи підстакували, але різниця між корами зберігається, тобто це 1000 монет переваги, це якраз таки завдяки тому, що у Свена на 1000 більше, ніж у його візові. Так, у Смоці зараз героїк. Готові вони виходити, а куди вони планують виходити? Вони планують виходити в двійку, в двійці нікого немає, там... Відповідний смок від Васки. Ну і з зеркальним смоком можна було б спробувати знайти когось, але ж вони не бачать, де знаходиться суперник. Так. Т1 вежа таки падає. Опа. Так. Клінфіт, будь ласка, не лагай. Аналог тим часом бачу трошечки. Набираємо, хоче взяти собі весел. Розумієш, що у команді суперника дуже велика кількість регену. І дійсно, Валора буде давати цей реген. Тут зайшли у ворожу двійку, стаки потроху забирають. Хоча там тільки один подвійний стак був відомі. Так що, дає по візажу, арена ставиться від Даркмага, сюди летить Сакрет. Дуже боляче зараз буде, давай ламі, потрібно добивати цього візажа. Трошки у нас усе у лагах, візажа там скоріш за все доб'ють, але паралельно павука тут намагаються забити, він набузить армлет, але недостатньо довго. Так, але бійка продовжується, магнетайз досі стакається, намагається розрулити цю ситуацію Васка. Там Клокверк виживає на лову, але Даркмаго зараз буде страждати, його забирають, далі йде Паркер. Готовий забирати Сакреда, але станчик від Меттью з лоу-граунду трошки вирівнює ситуацію. Але тут фамільяри, от у чому проблема. Хекс від Меттью. І Сакред тікати, жити хоч якось, але не виживає він. І це гарний тімфайт у виконанні героїк. Хоча здавалося, що вбили візажа, вбили дуже швидко. Ще й додатково, здається, Дарк... ШД. Вбили ШД. І повинна була бути дуже непогана бійка, але, на жаль, і ще раз, на жаль. Так, тут тим часом у нас в міду Даркмаго підчепили, вбили. Паралельно ще й Клокверка теж заберуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чінфіт пішов від Васки, одразу тіпають Даркмаго. Як то кажуть, щоб він не розслаблявся. І так. Потроху-потроху затискають героїк своїх суперників. Зараз в переважній більшості знаходяться на ворожій частині мапи. Так, арена пішла. Сакрет ультимативно одразу протискає, забирають Шедоу Демона. І давай лама.
теж відправляється до таверни. От насправді мені дуже подобається, як Васка шукають ось цього Shadow Demon'а і одразу його вбивають. Це дійсно дуже непогана комбінація ультимативних. Але вони майже не вбивають Свена. От у чому зараз найбільше... Акшот був свого Ліончика. Ну, таке буває. Заблочили Акшот? Нічого страшного. Так, тут є Домі, зустрівся зі Скофілдом. Скофілд одразу відстрибнув на дагері. Ну і зараз головний план для героїк – це просто дофармити БКБшку на Свені, якщо її немає. І... ага. У Свена вже є БКБшка, далі хоче він собі придбати гарпун, і в нього ще й додаткова Сія. Угу. Тобто ми не побачимо Свена, який грає через Дейдалус і хоче за пару атак вбивати героїв. Окей, ну, взагалі проти ДК це має сенс. Але мені більше подобається, як зараз в більшості ігор, які грають проти ДК, усі навчилися просто купляти собі сільвер, завдяки якому вдається спокійно вбивати ДК без ніяких проблем. І, дорогі глядачі, хочу нагадати вам про те, що... потрібно тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. До БКБшки там намагається дібратися в нас ДК, але я просто дивлюся на різницю між корами 3000. Майже 3000. І це дуже багато, це формально на слот більше у Свена, на відміну від ДК. І це якраз таки ось ця недофармлена БКБшка у Павука. Марс. Є в нього дагер, є в нього фейзики, але Марс йде шостим серед усіх корів. І от, здавалося, Даркмаго дуже сильно полюбляє грати на мідовому Марсі. Це його, напевно, один з найулюбленіших героїв. Але, як показує практика, воно не завжди працює. І проти цього... там не тільки ДК-пасивка дає тільки сплеш, воно йому і броню повністю зелену прибирає. Тобто сама по собі пасивка, здається, дає 15 армору чи щось таке. І ти цим сільвером нівелюєш ось цю броню. Ми якраз таки дивилися буквально декілька матчів назад, декілька карт назад, протистояння Нігми проти Еволус, і там якраз таки Медуза купила Сільвер, і пригадати, як вона швидко вбивала ДК, це ж було завдяки Сільверу. Так. Дві віздомруни забирають для себе героїк повністю. Отримали вони домінацію на цій мапі, будуть грати першим номером, а Єгіс у них присутній. І що? Васці потрібно шукати якихось загульних героїв? Або якось вибити Аєгіс? Але вибити Аєгіс потрібно витратити дуже багато здібностей. А героїк, знаючи, що немає здібностей, та й у Васки просто будуть тиснути і забирати вежі. Так, смог на смог, знайшли, давай ламу. Одразу арена спис, прибивають його, ховають його Shadow Demon'и. Оце дуже погана ініціація файту для команди Васка. Хоча, ультимативна від Сакрада пішла. Давай лама намагається добити, його не можуть добити. Давай лама тікає. Добити його. Добили давай ламу, добре, але там Свен в спині, майже розібрався зі Сакредом, непоганий спис від Даркмаго, але Сакрета заберуть, там ще паралельно і Ліончик загинув. От якось так. Окей, Паркер забирає Т2 вежу.
Ну і трошечки гра в нас затихла. Хоча знову ж таки, присутній Аєгіс тут є домі. Намагається кріп-скіпнути кріпів для того, щоб ворожа команда не зайшла на хайграунд, але Єдомі за це втратить своє життя. 421 монета, до речі, для пана Дарквілоу. Ну і ось просто, як же погана бійка почалася. Тобто, Shadow Demon врятував Давайламу. Давайлама дуже багато часу витягнув з команди суперника, там вбили Ліона, потім Сакрет опинився в диспозиції після своєї ультимативної. І проблема в тому, що Валора, окрім як ультимативною, більше ніяк не може битися. Не вистачає грошей, не вистачає слотів. До речі, Давайлама посідає свою шосту законну стрічку. Так, Сакрет. Трошечки його пробили. Паркер полетів на Меттю. Меттю не добиває зовсім трошки. Зараз Паркеру доволі боляче, немає варкраю, і павук стукає дуже бобо. Але Даркмагу Арена дуже непогано прибиває двох одразу ультимативно від Сакрета, і зараз усі героїки можуть тут загинути! Забирають Давайламу, забивають Паркера, але це тільки Аєгіс. Хоча і після Аєгісу його тут вб'ють. Списом прибиває Даркмагу. ШД рятує Паркера, але... Ну як ви його врятуєте? БКБТП? Його не доб'ють? Доб'ють. Окей. ШД телепорт? Ні. Ну, якщо БКБ тепер не вдалося, то без БКБ 100% не вдасться. Ось тут якось так трошечки дивно, не добили трошки цього Ліончика. І на цьому пішла дуже погана бійка для героїк. Ну, стосовно того, як ось тут натиснули здібності Васка, ну, це просто моя повага. Спрацювала ідея драфту. Інакше це і не назвеш. Так, Свен. Дійсно, от здавалося, хотілося б спробувати Dagger Out натиснути, але спис не дає такої можливості. Так. Я ось так дивлюся, а насправді, а що потрібно героїк докупити для того, щоб закінчити цю гру? Напевно, якийсь аганімчик на Ерспіріті, хоча аганімчик ламати позицію, звісно, добре, але мені більше подобається ідея аганімчику у вигляді того, що ти можеш врятувати свого кора з якоїсь небезпечної позиції. Так, підчепили павука, павук поки що живе, не випускають його з контролю, Сакрет тискає ультимативно для того, щоб по павуку далі не продовжували грати. Гакшотом залетів Єдомі, але Єдомі за це може загинути. Невидимий невразливий, та куди, одразу два сентрики дасти? Задроти. Ні, ну, це не чесно. Йому пощастило на руну невидимості, а він не зміг за допомогою неї вижити. Ну за що? Так, арена пішла на Давайламу. Давайламу намагається вбити, ШД рятує. Знову не підчепили ШД, дуже погано. Давайлама поки що живе. Ненадовго забирає Давайламу. Меттю. Мало здоров'я в нього залишається. Меттю забирає. Скофілд теж у розмін. Відправляється до таверни, але там павука починає гамселити Паркер. У Паркера немає ультимативної, тому не вистачає йому шкоди. Гакшот пішов. Паркер намагається пробити Сакрада, але ні. Так, а він від магнетайзу не дотікає? Фейрік. Окей, не дотікає.
Аби у Паркера в цьому моменті була б ультимативна, мені б здається, вони б похоронили повністю команду Васка. Так, павук. Тепер прийшов по душу Паркера. Паркер думає, ну, алло, ти куди? Відкидується станчиком та просто відходить. У павука, до речі, вже Дейдалус готовий. А Паркеру ще до Дейдалуса трошки пофармити потрібно. Десь 1200 монет. Аналог знаходить руну регенерації. Так, Дарк Маго, стрибок по Паркеру, арена, впис, прибивають його дуже вдало, без байбеку залишається Паркер. Далі в коги закривають аналога, аналог протискає БКБ, намагається вийти з битви. Магнетайз протискає, забирають нас Ядомі. Сакрет. Гниє потроху Сакрет, але цього недостатньо для того, щоб його вбити. А тут аналога спіймали, він без Блекінбару під хексом. Нікуди він звідси не їдеться, хоча Шеде намагається з останніх сил його врятувати. Забирають там паралельно Ліончика, але гине за це Ерспіріт. Дарк Маго, списом відкидує Дарк Маго. Верніше, давай ламу. І Дарк Маго... Він що, виживе? М-да. Окей. Дуже гарна арена зі списом була від Дарк Маго, завдяки чому вдалося вбити Паркера, він не встиг нічого втиснути. Ну і на цьому битва для героїк повинна була закінчитися. Вони хотіли ще спробувати там якось побитися, але просто без мани залишили аналога. І аналог на цьому закінчився. Так, Дарк Маго. От як йому тут не вистачило? Скільки в нього ХП залишилося? Так, Шеде ілюзіями іде в розвідку. Ну, героїк вирішили стягнутися під Тарментора, знають вони, що зовсім скоро він з'явиться, бо вони якраз його забрали на 20-й хвилині. Окей, це аганім шарп для аналогу. Угу. Заждіть, а у Шеде досі немає аганім шарду, бо я бачив, що аганім шард був 100% у Драк Віллоу, а Шеде, здається, без шарду. Так, тут тим часом Васка заходять у Рошпіт, будуть забирати Рошана. Так. Що в нас тепер, Скофілда підчепили, просто луснули? Не очікував такого Скофіл, тут ще й Шеде може підставитися, арена пішла, Шеде будуть вбивати, нікуди він звідси не подінеться. Ну і все, це погана бійка для героїк, але вони продовжують битися, байбеки пішли, будуть олинити у цю бійку. Свен біжить під ГДСом, але він дуже далеко, Скофіл після байбеку загинув, застрибує Паркер, але він не може бити, бо там ультимативна Сакреда! Ой-ой, так, ультимейт шардовий. Пішов у Свена, але знову арена у Дарк Маго! Заждіть, невже у Дарк Маго з'явився рефрешер? Ну і тут Ліончика, звісно, вб'ють, але аналог залишається без мани, він не може нікуди втекти, а у Павка теж немає мани для того, щоб застанити! Ну, це кумедна ситуація, Блідмейл протискає аналог, але тим не менш він все одно загине. Така... Васка 2.0 закриває героїк? Заждіть, я хочу подивитися, як так сталося, що дві арени було від Марса? Невже? Усьо, рефрешер, дійсно!
У Dark Mago був рефрешер, через що вдалося ось так закрити Паркера і просто поставити хрест у цій битві. Звісно, це не перемога в війні, але з того, що я бачу, ну, дуже важко буде щось зробити героїк, особливо після такої череди програних тімфайтів. Ще проблема у тому, що Свену потрібно МКБ. Він не може бити в ультимативну Валори, там, здається, 60% місів або 40%. Тим не менш, це все одно забагато. Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack. Так. Radiant's middle tower has fallen. Пу-пу-пу. Важка ситуація для героїк. Дуже багато артефактів потрібно для того, щоб це виграти, але дійсно... Я дуже багато чув від своїх колег та і, в принципі, від аналітиків, ведучих, що дуже сильно прикута увага до Давайлами. Він дійсно в якихось моментах взагалі не в формі. От здавалося, почав він гру дуже ефектно. Але реалізувати себе йому просто не вдалося. Він майже кожного разу опинявся в диспозиції. І гаразд, якщо в цій диспозиції, там, умовно, в нього був настільки великий капітал, що його неможливо було б пробити. Але він з першою своєю пасивкою, з некупленим ще пайпом просто опинявся в... Під Марсом, Марс ставив арену, і Давайлама просто вийшов з цієї гри. Він вже не створює ніякої конкуренції. Так, він постійно заспамлює там щось соло з емпшенами, намагається якось завдавати шкоду, але ну, цього недостатньо. Вже і пайп не сильно рятує на такій-то хвилині. Павук, Свіфт, блін, в нього є, боже, який велетенський павук. І Dark Mago, то, якщо подивитися, в нього рефрешер, БКБ, і йому насправді більше нічого й не потрібно. Так, зламали дерева. Гравці команди Васка, Аєгіс все ще присутній, павук просто потроху пробиває тетривежу. Будуть заходити в спину героїк, розуміють, що потрібно вбивати сапортів, бо без сапортів потенційно можна буде вбити усю команду, але Ядомі тут готується. Він зламав усі дерева, а побачив? Скоріше за все побачив, да, павук стрибає на Скофілда, Скофілда поки що рятують. Питання, чи надовго, БКБ активує Dark Mago, арену ставить, нікого з писом не прибиває. Аналог розважає павука, паралельно сидять на Давайламі, Давайламу ні до чого не прибувають, ультимативна від Сакрада пішла, аналога забирають. А де Паркер? Паркер тільки прийшов на нозі у цю бійку! Він навіть нікого не бив! Ой-ой. Давайлама теж відправляється до таверни. Ну, насправді, виглядає так, ніби можна і друкувати метю, просто тіпає Паркера. Ну і за що? За що ви так з ним? Ну не встиг прийти на бійку. Ну буває. Т3 потроху падає на мідлінії. Єдине, що Васка не зможе забрати ще одну лінію, оскільки на верхній лінії ми бачимо, що присутні досі Т2. А Васка піде в трон? Вони настільки сильно вірять в себе. Хоча з іншого боку немає ультимативної Свена. Він не те, що буде завдавати шкоди потрібної. Але ні, забрали одне Т4 і просто відійшли. Окей. Так, я домі там профармлюю кріпасиків.
Паркер паралельно так само робить. Окей. Леончик хоче придбати собі Айон. У Даркмагу вже з'явився Гекс. Боже мій. Я дивлюся на ці слоти, і мені все менше і менше віриться в те, що героїки зможуть якось перевернути цю гру. Та й... Хоча здавалося, 19 тисяч переваги не така вже й велика сума. Плюсом Свен — це такий герой, який може перевертати ігри і вбивати героїв, але ми просто бачимо ось метелик у Павука і паралельно ще ультимативна від Сакрада. Я не бачив, чи з'явився у Паркера МКБ? Так, не дають зламати крипів, одразу Рошен Баннер стоїть. Т3 ламають. Так, стрибок на Скофілда, Скофілда! Забивають у цій грі. 50 секунд його не буде, немає байбеку, давай лама буде скоріш за все наступний, хоча поки що він закопався. Там я чую ГДС, стрибок від Паркера. Забирає він Леончика, непогано, відходить поки що з ультимативної Сакрда. Аналога забирають, у аналога немає байбеку. Ну і насправді без здоров'я тут знаходиться Васка. Я думі дотікав. Лоб. Так, стрибок на Паркера. Паркер, до речі, досі без МКБ. Це неприємно. Ставиться арена, намагаються допушити бараки гравці команди Васка. Ну і допушити їм не вдасться. Занадто багато героїв буде з боку героїк. І вони це розуміють, що потрібно відходити. Але Свену там ще качати і качати свій МКБ. Я бачив в нього щось 1600, але цього недостатньо. Даркмаго, 4000 в нього в кишені, і мені цікаво, що він взагалі планує купляти. Бо в нього основні артефакти вже є. І бажано було б, напевно, якийсь артефакт, який буде давати додаткову ману, бо з рефрешером йому її не вистачає трошки. І я б задумався з приводу якогось октаріну, чому б ні. Частіше кидати списи, окрім того, кидає рефрешеру самого набагато швидше. Плюс додатковий мана-реген, чому б ні. Єдине, що фізично воно не, цей октарін не дуже сильно допомагає проти Свена. Але з великою кількістю хітпойнтів теж можна жити проти Свена. Так непросто, але тим не менш. Так, у смоці героїк чекають суперника, розуміють, що зовсім скоро будуть заходити на Рошан, на Рошана Васка. Так, стрибок на митю, митю відстрибнув, давай лама підставляється, давай ламу забирають. Але Марс витратив одну зі своїх арен. Ну і героїк на цьому моменті просто відходять, бо більше нічого не зможуть тут зробити. Окей. І це фрі Рошан для колективу Васка. І, дорогі глядачі, хотів я вам нагадати про те, що потрібно підтримувати наші збройні сили, тому за QR-кодом на вашому екрані можна доєднатися до збору. Маленьких донатів не буває, і будь-яка підтримка – це підтримка, і вона в наші часи дуже і дуже важлива. Тому не нехтуйте підтримкою та донатьте хто скільки може. Хто по гривні, хто по 10, хто по 1000. Будь-який донат – це допомога. Пам'ятайте про це. Так, Свен. МКБ взяв собі замість чобота.
Добре. Свен вже заряджений, далі йому рости немає куди. Єдине, як може збагатитися команда героїк, це дійсно розганяти своїх інших героїв. Там якось з Кофілду вийти в якісь атакуючі артефакти, але... Це було б, звісно, непогано, але, на жаль, золота немає. І не планує брати собі Дарквілу, там якийсь вихід Паганім чи щось на кшталт того. Так, підчепили в нас Скофілда. Скофілда знову дуже швидко забирають. Аналога поки що рятують. Одразу байбек від Скофілда. Давай лама. Давай лама закопався. Там паралельно тримають Свена в контролі. Просто три герої тримають в контролі Свена. Свен тільки зараз починає бити Клокверка. Клокверка забирає. Айондис працює меті. Ультимативна пішла від Сакрена. І дуже боляче Паркеру. Паркер без байбеку гине. 100 секунд його не буде. Ну і на цьому, здається, буде закінчуватися ця друга мапа. Давай лама теж відправляється до таверни. І, чесно кажучи, я здивований. У цій дуелі корів-павук отримує свою перемогу.